Така доля чекає на ясени, уражені грибком. Уражене було хвароєм некрозом, воно призначене в рубку. Для цього стоїть відмітка на кореневій лапі, на стовбурі. Ну, як ми бачимо, є повністю гниле коріння і дерево само сухе. Ясен є однією з основних порід на майже тисячі гектарів природно-заповідних насаджень, що в користуванні Хмельницького лісомисливського господарства, розповідає головний лісничий. Ці всі насадження, вони знаходяться навколо міста Хмельницького. Відповідно, тут є багато відпочиваючих людей, які приходять збирати гриби, якісь ягоди, просто прогулятися лісом. Це обнивання кореня спричиняє те, що вітряну погоду в лісі ці дерева просто падають, і вони небезпечні. 3 роки жодних господарських заходів у цих лісах не проводили. Природно-заповідна територія накладає свої обмеження. Ліміт на санітарно-вибіркові рубки отримали торік. Цьому процесу передувала велика робота по обстеженню даного насадження нашими спеціалістами, спеціалістами державного підприємства «Вінниця лісозахист», державним департаментом екології Хмельницької обласної адміністрації. В рубку взяті сухостійні дерева, взяті дерева, пошкоджені кореневою гнилью, дерева, пошкоджені халаровим некрозом ясеня, там, де менше 80% збереглося листя, та з кореневими та стобровими гнилями. Усі роботи на території даного лісового заказника ведуться після того, як відсіли усі червонокнижні рослини. Проте не всі сухостої зносять. Частину, відповідно до стандартів сертифікації та вимог до рубок, залишають для збереження біорізноманіття. Це надзвичайно важливо, тому що це дерево, яке виконує свою біологічну функцію в лісі. В лісі має залишатися певна кількість мертвої деревини, яка є місцем життя, розмноження місцевої фауни та і ентомофауни, кажани, червонокнижні жуки, інші види, які корисні або які є ліс їхньою домівкою. В основному це дрова для непромислового використання, тобто для опалення. На інші використання ця деревина вже не придатна, тому що вона втратила всі свої якості. Всихання ясенів хмельницькі лісівники називають однією з основних проблем із насадженнями у господарстві. Збудник некрозу переноситься вітром і птахами, дістався до нас із Польщі і Литви 10 років тому. Там же десь кажуть, що ясеневі насадження, ясень десь місцями навіть червону книгу хочуть занести. Можливо, у нас теж це очікує, і, на жаль, ясень швидше за все залишиться в незначній кількості. Інших методів боротьби, як забирання саме цих хворих дерев, ніж санітарні рубки, немає. Після Давидковецького заказника за такі ж санітарно-оздоровчі заходи лісівники, кажуть, візьмуться у Лісогринівецькій та Чорногострівській громадах. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.